Чи зацікавилися музикою? Музикою зацікавився перший раз, коли зачався грати на фортепіані. Але ще перед тим, ніби я почав вчитися, то я вже дещо так кокетував фортепіан, сідав і собі добирав різні акорди, фантазував трошки, так що вже тоді, менше більше, я вже починав входити в ту сферу музики. Ну а потім вже в інституті музичному, то вже вчився зовсім нормально, гри на фортепіані, то вже мусив вже інтересуватися нею і таке досить серйозно. Музика Миколи Колеси має класичну форму, тобто твори є написані з характерною українською ментальністю. Може, це є вплив цієї народної пісні, що дійсно у мене якось так спонтанно той характер український виходить. Я не мушу примушувати себе, щоб писати українську музику, розумієте? У мене то якось спонтанно виходить. Я не раз хотів би, знаєте, таку європейську музику, щоб там не було якогось навіть тіні фольклору. І не виходить, якось все воно якось характер має український. «Коломийки» були написані в 1958 році і віддзеркалюють настрій часу. Чотири прелюди були створені в різних періодах життя Колеси, тому їхній зміст різноманітний. Відвідувачі концерту мали можливість послухати «Коломийок» та й прелюди, котрі пані Марія Крушельницька, ректор Вищого музичного інституту у Львові, виконувала. Говорили з панею Крушельницькою, щоб краще довідатися, чому твори Миколи Колеси її так захоплюють. Це є маленькі шедеври. Шедеври, які мають дуже определений характер національний. Поза тим, вони для виконавця ставлять великі проблеми виконавські, що мені є завжди дуже цікаво. Пан Колеса нам розказав про зміст та настрій відомих обробків народних пісень. Зміст подає сам текст, і настрій також підказує, про що там говориться в тих піснях. І відповідно до того я, так би сказати, добирав ту так би, фактуру інструментальну, фортепіанову. Відповідно до того настрою, до тексту, він лише, я старався цей текст і ці настрої, зміст даних пісень посилювати музичним супроводом. І, мабуть, мені це вдалося, бо якось так одно з другим досить гармонійно виходить, тримається то разом. Тяжко приписати Миколі Колесі одне звання. Він знаний як диригент засновних музичних установ, композитор, вчитель і список нескінчений. Концерт та ювілей славного композитора Миколи Колеси завершується, але пісня душевної української музики далі буде існувати. Бажаємо всього найкращого. Для програми «Світогляд» я Лариса Гарапин.